Друзі, всіх вітаю! 28 липня, це наш другий вихід. Ми з Расінкою приїхали на Атрад. Саме приїхали, тому що спека неможлива. І ми трошечки під'їхали, хоча від зупиночки теж іти є куди йти. Чому я почала саме тут записувати відео? Ми йдемо, зараз я вам покажу, зорієнтую вас, де ми знаходимо. Море там, а ось французький бульвар. Театр Мускомедії неподалік. Дивіться, здам квартиру і номер телефону. Це на всяк випадок, можливо, комусь ця інформація буде потрібна. Здам. В такому будиночку. Ой! Друзі, ще вас орієнтую, ну тут 300 метрів іти до спуску, а спуск до моря вже буде. Ну спуск такий собі. Зараз ми підійдемо, я вам його покажу. Потім йдемо 300 метрів до спуску. Друзі, ось починається спуск. А я зараз іду і думаю, здам квартиру, да? А там ще не написано, чи подобово, чи на довгострокову оренду. А чомусь в мене в голові, що якщо ви для відпочинку, да, для відпустки, тобто подобово. Ну, якщо комусь потрібно, то подзвоніть, вам скажуть всю інформацію, я думаю. Боже, скільки автівок. І оце донизу будуть автівки стояти. Бачите? Всі на морі. Ти де? А я на морі, пам'ятаєте? Ага. Так і є. Добрий день, ви нас знаєте? Ні, я направо. Я вас вже бачив возле жовтого каналу. А, добре. Гарного дня вам. Зрозуміла? Сама гарна собака. Кепки. Тому що вона взагалі єдина в кепці. Почнемо з того. Сама гарна, а не самих не буває. Так, і ось так ми спускаємось. Ну, вон море. Де море? Бачите, де море? Вийшли ми на сучасний спортивний майданчик. Пам'ятаєте, де є камери сховок, все так. Сучасно, круто, класно. І тут ще один спуск. І це ще не все. Це тільки ми спустилися на трасу здоров'я. Тепер ми йдемо з траси здоров'я до морічка. Ось так. І спускаємось ми в гор-пляж. Морічка, добрий день ще раз. Щось мені здалося, що ми вийдемо біля канатної дороги, я переплутала. А ми вийшли ще ближче до жовтого каменю, до... Ну і супер, супер. Хочеться вже пострибати з пірса. Щоб Растя не чула, бо зараз буде, ви ж знаєте. Да, на морі трошки вітерець є. Пам'ятаєте, я вам сьогодні вранці казала, що... Мове попередження, так що на вечір ще може бути. А я казала, качка бреше, бреше. Так, я сьогодні сачок не брала, ну на другий вихід, але планую нашкрябати мідії. І знаєте, що я хочу приготувати? Відварити мідії в соленій воді, підсмажити окремо часник на олівковій олії, туди додати ці мідії, варені вже, ну так, щоб вони не смажилися, а просто перемішалися з цим оливковим часниковим маслом, да? І все це в спагетті. І таке італійська страва така. Хочу зробити. І вам показати, як воно виглядає. Ну, не знаю, чи вийде в мене, чи ні. Подивимось. Треба наловити міді. Он раз я щось зариває, їжу якусь, бачите, кинули, а там дійсно щось лежить, не знаю що. І вона зариває носика, моя Растінька. Зрозуміли? Кажу, Растя, пішли купатися, вона біжить на пірс. Зрозуміли, що вона хоче? Хоче крові, ось що вона хоче. І відразу оживилась така і біжить. Я кажу, куди? Іди сама поплавай. Ага. Тут собачка, то вона щось на неї. Хто тримає ланжерон,
Растя, давай до мене. Подивіться на цю водичку. А? Чиста, блискуча, маняща. Растя погнала вже. Вже розпочала, не встигла вийти, вже біжить. Гав, гав. А я згадала той вчорашній анекдот про лікаря і мишей, пам'ятаєте, пі-пі. От, і хто-то буде, можливо, після Расті, після оцих гав-гав, буде казати, у мене собака, і я часто какаю. Я розповідаю вам ситуацію. Пішли ми з Растю на Пірснова, бачили, як Растя була налаштована на скандал. Тобто вона почала відразу гавкати, кусати мене за ноги, я нічого не робила. Я знімала хлопців, які пірнають. Ну як знімала? Я не могла їх навіть зняти. Я тільки там камеру наводжу, вона як скажена, кусає мене. Ну це взагалі щось. І тут розпочалася тривога. А я звернула увагу, що Растя останнім часом вона реагує саме на сигнал тривоги. Ще нічого не бахкає, а вона вже лякається. От сьогодні зранку теж, коли ми були на Ланжероні, розпочалася тривога, вона відразу почала отак от мітатися. Де, ну, що робить, знаєте, паніка. От. Ну, це погано. Зараз на пірсі так само. Вона побігла на берег. Ну, думаю, ладно. Ну, це не дуже добре, що вона, ну, що вона лякається, але ну що вже зробити? Ну, лякається вона. Думаю, поки Растя лежить на березі, то я піду пострибаю. В мене вже все. Всі дороги відкриті. Прибігла на пірс, один раз стрибнула. Ну, там навіть просто, да, зійшла з того пірсу, другий раз стрибнула. Підходить чоловік. Боже мій, да що ж таке? Чоловік, напевно, причепний якось до торгівлі. Тому що він 12 годин дня, а він вже під цим ділом, вже йому добре, і починаються оці 5 дні розмови, давайте, може, разом стрибнемо. Що ти мені? Ні, ну це взагалі. І ще що ми будемо робити? Ні. Я кажу, ну, дайте спокій, будь ласка. Ну, дуже приємно було з вами поговорити, але дайте спокій. Ні, він не йде. Ну, це, знаєте, як п'яні люди. Воно вже вдавалося мені піти з того пірсу. І я згадала анекдот, сьогодні ж день торгівлі, я вам казала, що всі жарти будуть про торгівлю. І цей молодий чоловік, він мені навіяв спогади про цей анекдот. Що в нього, напевно, це я так думаю, що в нього клаустрофобія. Боязнь закритого простору. Коли він йде за пивом, йому здається, що магазин буде закритий. Він боїться. Оце, зрозуміло? Далі що? Я прийшла на берег туди-сюди, думаю, піду половлю міді. Пішла теж вже з Растінькою, вона заспокоїлась, пішли, ну вона теж трошки постояла, почекала мене і потім пішла на берег. Я там була сама. Пішла аж на хвильоріз, камеру не брала, бо там трошки хвилі, вони закривають. Ну, я вам все розкажу, що знов таки я побачила. Ви пам'ятаєте, коли приїжджала Таня, я вам показувала, скільки там міді, що повністю весь хвильоріз, пірс, що там невозможно стати, що вони коляться, все в міді. Зараз нічого немає. Там зовсім трошечки отаких от маленьких.
і я в шокі. І ловлять люди. Хлопці, ну чоловіки, хлопці, зайшли на хвильоріз, і вони там пірнають. І майже з самого дна вони таких достають середніх, може навіть трішки більше середніх, але не великих. Великих взагалі я не бачила ні у кого, хоча я там усіх заглядала по оцих, по торбах, хто що наловив. А я теж полізла і на хвильоріз, і не так, пірнала там. По-перше, я зробила таке відкриття, що я не можу пірнати. Взагалі не можу пірнати. Мені не вистачає повітря, я відразу тільки пірнаю, і мені я починаю вже задихатися. Я не знаю, що це за новини дня, такого раніше ніколи не було. Ну як раніше, скільки я вже не пірнала. Оце зараз я перший раз за скільки років я пірнаю, щоб дістати тих мідій, і я не можу, в мене не вистачає повітря. Я відразу винирю. Ну я там, Боже, друзі, ото б була камера. Якби ви побачили ті пози, в яких я пірнаю, я отак і отак задом, отак, і рукою туди донизу тягну. Боже, назбирала жміньку, ну жміньку там, я не знаю, штук 20, отаких маленьких. Ще я, навіть коли Таня приїжджала, я дивилася на ті міді і кажу, так, ці ми не беремо, ці взагалі, ну, гріх взагалі збирати таку мілоч. А зараз вже ніхто не перебирає, беремо те, що є. А є, а вибір невелик. Ось такі справи, друзі. Так, все. Йдемо зараз, їмо кавунчик і біжимо. У нас сьогодні ще великі-великі плани. Все вам розповіла, показую вам ще морічка. Подивіться на це дно, на цю водичку. Хтось сказав, що водичка в Одесі грязна, а? А вам як? Подивіться. Пісочок навіяний хвилями. А? Найсмачніший кавунчик. Херсонський кавунчик. Що це за? Кокаїна, виноград. Кокаїна. Друзі, ну яка смакота? Яка смакота, да, Ростянечка? Друзі, ми вже йдемо в бік дому, показуємо вам заповненість пляжів, а заповненість 100%. 100%. На Ланжероні, напевно, і не пройдемо. Мідії всі повилавлювали. От як? Можна витримати це все, а? Тільки війшла в раж. Боже, я як згадаю, коли літо розпочалося, пам'ятаєте, я вам казала, Боже, тут стільки мідії, треба перчатки там особливі, щоб воно не поцарапало тебе, я боюся доторкнутися до стіни. Зараз я вже нічого не боюся, але мідії немає. Перебирала теж, крутила носом, ці маленькі, ці середні, а мені треба великі, що ж? Зараз маленьких немає, вже маленькі за щастя. Растя! Шукай, Растюня! Шукай! Родичі! Злюки родичі. Буває таке, да. Не всі родичі такі доброзичливі. Є і такі. Растя з'їла їжу родича. Не втрачає часу.
Ростя! Нормально? Ми поки познайомилися, да? А Ростя вже там. Ну це як завжди, вона завжди так, да. Ми приїхали в гості до подруги до моєї, в неї Джекраса. Ага. І він теж в нього корм, і він постійно стоїть, насипаний. А він коли захоче, підійде там трошки поїсти, але корм повинен бути в тарілці. А Оксана каже, що сталося зі Спайком, він все почав з'їдати, такого ніколи не було. А потім через декілька днів ми вияснили, що це не Спайк, що це Растя. Вона йому взагалі нічого не залишала, він не їв. Він не їв. Це чуть-чуть, я вже навіть собачий не купляла. Купила котячий віскав, думаю, може буде їсти. Чуть-чуть з'їв. Растя! Смачного, Растя! Добре, що зустріли родичів, да? Ну, все, гарного відпочинку. Ми пішли, поїли і пішли. Чомусь я не здивована, а ви? Це ланжерон, дітка, як ото каже, так? Ну це капець. Як я казала, заповнені 100%, мені здається, що тут більше. Тут як можна купатися? Ну це да. Глядачів, як вас звати? Я Аліса. Я Кіра. Кіра і Аліса. Вони впізнали мене чи Растю? Кого? Я спочатку Растю побачила, бо ми там не знайшлися. Растінька, дівчата які класні. Да? Растя відразу побачила дівчат, каже, давай м'яч, будемо гратися. А тут нема де розгулятися, бо повен пляж. От де гратися, де покидати м'яч? Нема де. Вже наступного разу. Але так приємно було вас бачити, ви такі класні. Мені також, я зараз трясуся, правда? Моє сонечко, боже мій. Я так подумала, ви ви такі класні, дівчата, і Растя вас полюбила теж. Він хоче з вами гратися, відразу каже, давайте м'яч. Не вкусила? Ну вона не кусає, вона може забирати так, щоб дарить, а може хтось злякається. Вже щось їсть. Каже, Растю нагодувати треба, Растя голодна, боже мій. Растя вже поїла, їла і їла та Растя. Дівчата, дякуємо, що ви в нас є, дякуємо за дружбу, ми вас теж любимо і будемо з вами зустрічатися. Може, дівчат було дуже приємно зустріти. Ой, вони такі класні. Супер, дякую, що до нас підійшли. Дякую, що ви в нас взагалі є такі глядачі. Подивіться на кількість людей ще раз. Я в шоці. Я поки пройшла оці 200 метрів по цьому пляжу, у мене вже голова болить. Ну, дуже гучно і дуже... Я не знаю, як так можна відпочивати. Один на одному. Так, друзі, все, ми йдемо далі. З вами ще не прощаємось, бо в мене ще буде один такий сюрприз для вас. Друзі, всіх вітаю. 28 липня і це мій третій вихід. Зараз ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, куди ми з вами йдемо. А ми йдемо на концерт Віктора Павліка. Пам'ятаєте, ми вчора, коли йшли повз інклюзивного пляжу, побачили оголошення, що сьогодні безкоштовно на інклюзивному пляжі буде виступати Віктор Павлік. І що ви думаєте, мені треба терміново бути на тому концерті, тому що я не знаю,
У вас буває таке, що ви щось робите, але не можете собі пояснити, навіщо? Буває? От в мене такий випадок. От я йду на той концерт і сама собі задаю питання, навіщо? І немає відповіді. Немає. Я ніколи не була прихильницею Віктора Павлика. Я не знаю його пісні, крім тільки бачила його в Немо, дельфінарії, де він там співає їхню пісню. «Давай поїдемо в Немо, це краще, ніж Санремо». Більше я нічого не знаю з його репертуару. Я дуже втомлена. Я прокинулася в 4 ранку. Я не знаю, скільки кілометрів я сьогодні пройшла, тому що мій годинник сів. Вже годинник не витримав. Мої ноги йдуть. Якщо б ви бачили, як вони йдуть, вони отак рівненько йдуть, йдуть. Тут хопа! І отак раз. І в інший бік. Ну, тобто вони не слухаються. Але я їм кажу, треба йти. Віктор Павлік, може ми ще потанцюємо з вами? Мої ніженькі, давайте, вперед і тільки вперед. Волка ноги кормлять, що я їм тільки не казала. Растя здалася, вона вже не пішла. Ми прийшли з моря, Растя залізла під кровать і сказала, що ні. І витягую кровать, я не вилізу, так сказала Растя. Ну, я її розумію, я сама, я ж не знаю. Але а я йду, я сама сильна в нашій сім'ї. Іду, Віктор Павлік, зустрічай. Зараз буде ще танцюльки. Так що, друзі, йдемо, трошки потанцюємо з вами, поспіваємо. Так, ні, ну дійсно, це смішно і не смішно одночасно. Засняти вам щось я не зможу, тому що Ютуб, ви ж знаєте, що авторські права не дозволяє якийсь концерт. Ну так, засняти і наложити, може, свій спів буду сама співати. Зніму Віктора Павліка і буду сама. «Давай поїдемо в Немо». Це краще, ніж Санремо. Ну я не знаю, от навіщо я туди йду. Оце, а знаєте чому? Я от, ну, я якби знаю, тому що безкоштовно написано було, безкоштовно. А те, що безкоштовно, там мені треба бути обов'язково. Ну, блін, я сама в себе от дивуюся, але що робити? Ну, от така я. Ідемо, друзі, на концерт Віктора Павліка. Ходімо. Друзі, ще раз вам нагадую, концерт на інклюзивному пляжі. Хтось купається, засмагає, хтось вже в очікуванні. Концерт розпочала Ліна Тіон, це мої батьки, вони теж прийшли. Звук я вимкнула, тому що це є порушенням авторських прав, якщо я буду показувати вам со звуком. Ютуб це не дозволяє і штрафує авторів. Тому так, але якісь уривки я вам все ж таки вставлю. Сама на нього дивилася, а вам не показала. Друзі, тут Віктор Павлік настроює апаратуру свою, готується до виступу. І хто підходить? Я в шоці, мій шок в шоці. Анатоліч зі своєю дружиною, Аліна Шаманська. Це ведучі, ютуб-блогери, це відомі в Україні особистості. Я їх дуже-дуже всіх люблю, тому я була приємно здивована. Море і Віктор Павлович. Реально Толя, ми зберемо. Не повірив. А це ж реально правда. Люди, добрий, вітаю вас. Друзі, а тут я ще побачила Олександра Терена. Я взагалі мій шок в шоці. Ну, це такі, я не знаю, я просто їх всіх дуже-дуже поважаю. Друзі, ви як зрозуміли, обстановка була по кайфу. І підспівували, і підтанцьовували. Наверху теж багато людей зібралося. Танцювали і дивилися концерт, в мене відкрилося друге дихання, коли я побачила своїх улюблених блогерів Анатолія, Аліну Шаманську, Олександр Терен. Ну це взагалі, я не могла навіть цього уявити, що я цих людей побачу воочию своїми очами. Дуже приємно, класно і звісно, що там не те, що друге, а і третє дихання, і четверте, і так далі. До речі, Олександра Терена бачила на Дерибасівській, телеграм-канал опублікував зйомку скритою камерою, що там знімали вже якийсь той епізод з «Холостяка».
Ну, якщо ви не знаєте, то Олександр Терен – це буде холостяк в наступному сезоні, який ми побачимо вже восени. Так що ось так. Я не те, що я жалкую, що я пішла на концерт, а я дуже рада, що я там побувала. І що я оце пліла, що я не знаю пісень Віктора Павліка. Звісно, я їх всі знаю, я просто трошки забула. А так всі пісні знайомі, всі пісні мені подобаються. Концерт супер! Одеса, Київ, Істанія, Віця! Спасибі вам, спасибі велике, друзі, близькі мої, любі. Ми всі разом велика, як то кажуть, сім'я, і це дуже-дуже круто. Непереможна наша Україна, однозначно, з такою великою і любячою сім'єю. Я ще раз дякую за те, що ви були сьогодні разом зі мною, разом з піснею. Ще раз дякую нашим Збройним силам та Нацгвардії України за те, що тримають оборону і дають можливість нам з вами зустрічатися. Низьке вклоніння і велика подяка нашій молитві, звичайно, це дуже-дуже круто. Я бажаю вам всього самого доброго. Головне, спокою в душі і, звичайно, всім нам якомога швидше мирного неба над головою. Перемоги, звичайно. Щасливі, люди добрі! До побачення! Це йдемо.